У півторарічної Марти – отит, запалення вуха. На Різдво дівчина разом з мамою Світланою залишається в лікарні. Дуже радує, що стоїть ялиночка, висять сніжинки, це піднімає дуже дитині настрій. Є ігровий коврик, яким ми теж користуємося, ходимо туди, там є конструктори, іграшки, дитина веселиться, грається. Ну, ось так ми проводимо наші новорічні свята. З запаленням вуха в лор-відділенні міської дитячої лікарні зустріне Різдво і 4-річна Вікторія з мамою Інною. Жінка засмучена, що не може піти з дитиною до ялинки у місто. Проте, каже, настрій покращує святкова атмосфера в лікарні. Дуже гарно прикрашено, є дитяча ігрова там кімнатка така, де дітки граються, там також є ялиночка, конструктори, сюди часто приходять, трішки дім нагадує. Ялинку на новорічні свята в лор-відділенні встановлюють щороку, а от вертеп зробили вперше. Це все приносили з дому, ну, колективно це все робилося, всі хвилювалися, бо робилося це вперше. Ну, я думаю, що наш експеримент він вдався, все дуже гарно, діткам подобається, це насамперед, що дітям подобається, вони відчувають себе як вдома. На майстрування вертепу медикам знадобився день. Каркас купили і оздобили ялинковими гілками. Середину наповнили різдвяною атрибутикою. Це така кропітка робота, щоб виглядало і зовні, і всередині, і гірляндовим прикрасили, щоб ввечері от дітки підходять, дуже гарно воно все сяє. Старались для дітей. П'ятирічний Артем до лор-відділення прийшов на консультацію. Принагідно продемонстрував тут свій артистизм. Вийшла гарна можива, наша папа снігова. І смоквини, озвугини, очі сині цибулини, ухи спали, вуха сніг. Хоч як замість капелюха зуцю бабу морозина, хай ватує біятин, дві ночі охороняє, слуга вовка поганяє. У нас дуже хороші вихователі, тому вони займаються з ними, вони співають, розказують віршики. Їм інтересно, недавно, 28 числа, був у нас утренник, хорошо відбув, красиво. Тепер показуємо те, що ми вміємо. А от семирічний Даня приймає процедури у відділенні фізіотерапії. У хлопця хвора спина. Спина болить просто. У мене троє діток, і ми приходимо сюди періодично, чи не через кожен день. І ще так святково не було ніколи. Настільки красиво він зразу прибіг, мамо, і ялинка, і сніговичка побачив. Ну, ми ще навіть такого не бачили. Дуже, дуже гарно, дуже святково. Фізіотерапевтичне відділення його працівники прикрашали власноруч. Як і колеги з лор-відділення, вперше вирішили змайструвати вертепну композицію. Кажуть, святкова атмосфера в лікарні сприятиме швидшому одужанню маленьких пацієнтів. Маленькі діти бояться лікуватися, то от заходячи в наше відділення, вони повинні отримувати якісь позитивні емоції, у них повинен піднятися настрій. І тому з хорошим настрієм, з позитивом таким, їм легше лікуватися, а нам легше лікувати. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.